продовжимо експериментувати. Сьогодні дізнаємося, чи готові миколаївці допомогти незрячій людині. А в зйомках мені допоможе наша колега-журналіст Наталя. Наталя, тримай і нічого не бійся. Ситуація перша. Ти знаєш дороги, і там перевезти? Спасибо большое. Давай. Очень тяжело найти того, кто может помочь перейти дорогу. Як виявилось, ця жіночка теж погано бачить. І як ніхто розуміє нашу Наталю. Я теж не бачу на один глаз, зовсім не бачу. І як ви переходите? А так, одним глазом я. Пока слова. А допомагають вам люди? Допомагають переходити? Та ні. Ніхто не знає, що я не бачу. Ніхто не знає. Жінка зупинилась, допомогла і пішла далі. Спасибо вам большое. Я бы здесь, наверное, до утра бы стояла. Там дальше переходить тоже надо дорогу? Та я здесь с подругой должна встретиться. Чоловік не залишив дівчину і допоміг. А зараз люди пішли, а Наталя залишилася. Чоловік вирішив і далі провести дівчину. Не залишають людину саму. Змінюємо місце, йдемо на інший перехід. Зупинилися неподалік Жвавого району. І одразу ж миколаївці приходять на допомогу. А тут Наталя має впоратися самостійно. І тому дівчина вирішила просити допомоги сама. Извините, а зможете сказати, коли буде зелений? Спасибо. Ну що ж, моделюємо іншу ситуацію. Чи допоможуть люди спуститися в підземний перехід? Так, чоловік допомагає. А зараз Наталя поки що йде сама. Охочих допомогти немає. Ще одні сходинки подолані самостійно. Уважний хлопець обережно проводить дівчину по сходах. Ще одна, ще. А ви часто допомагаєте тим людям, які нуждаються? Ступінка. Не залишає Наталю і пропонує провести її туди, куди потрібно. Ситуація третя. Йдемо на автобусну зупинку. Извините, пожалуйста, у вас будет разменять на дорогу? По 5? По 2, если будет. По 2 нет, то только по 5. Только по 5? Мета – перевірити, чи не обдурять дівчину миколаївці і дадуть правильну суму. Дякую. Скажіть, скільки я достала зараз денег? 10. 10? По 5, да? Тільки що? Все чесно. Розміняти його? Пятерку? Подождите, я сложу. Или вам как-то отдельно нужно дать? Там все нормально. 4 отдельно, рубль один? Все. Сделать вам? Нет, все нормально, спасибо большое. И наостанок. Извините, подскажите, пожалуйста, где аптека? Аптека? Вас провести? А вот аптека. Если можно. Ну, проведи. Давайте я проведу. И нашу журналистку повели до аптеки. Виявляється, в аптеках має бути спеціальна кнопка виклику для того, щоб працівники зустріли і провели людину, яка не бачить. Що ж, Миколаїв не розчарував. Більшість людей небайдужі. І людині, яка погано бачить, в нашому місті допоможуть.